На сьогоднішній день на порталі «Дія» вже доступні 72 послуги, а в застосунку – 9 послуг та 15 цифрових документів. Однак цифровий розвиток продовжується, і з кожним днем ми отримуємо нові можливості вирішувати різного роду питання через смартфон. Останнє, що було оновлено, і дуже гарні нові такі новинки – це реєстрація, зміна місця реєстрації проживання. Це дуже важливо, де люди багато користуються. І зараз не треба стояти в чергах, а в застосунку оновити застосунок і потім внести там дані і чекаємо вже на зміну місця реєстрації. Також вся Україна чекала, що можна буде МАТ пошерити техпаспорт, тобто отримати через шерінг, через QR, отримати дозвіл на користування автомобілем. Це одна з найпопулярніших послуг, якими зараз будуть користуватися і користуються наші громадяни. Зафункціонує невдовзі послуга «Є-смартфон». Нею передбачено, що люди старше 60 років зможуть безкоштовно отримати гаджет. Є багато моментів, де не завжди люди мають похилого віку, мають нормальний телефон, щоб ці всі функції, які є зараз дії, ці всі новинки, мати змогу отримувати тобто користуватися цими послугами. І десь Мінцифра разом з державою розробили таку систему, що люди зможуть отримувати цей смартфон і користуватися цими послугами, Дія, і порталом, застосунком і так далі. І обов'язкова умова – це вакцинація, обов'язково це мають бути 2 дози, зараз вже 3-я бустерна, але обов'язково це має бути зелений ковід-сертифікат, який має бути потягнутий у дії, тобто якийсь доказ того, що ви провакциновані. Крім того, що оплатити ковідною 1000 можна квитки, абонементи до спортзалу та придбати книги, використати ці кошти дозволять і для оплати комунальних послуг. Треба буде зареєстрований у банку віртуальному, і там вже кожен громадянин вибере собі, який банк хоче. І потім можна буде залишити заявку і сплатити цю 1000 вже за комунальні послуги. Дія не містить персональні дані своїх користувачів, а застосунок підтягує їх з відповідних реєстрів. А це гарантує безпеку і захист від зловмисників. Якщо ти береш твій персональний код, так, воно бере його тоді із податкової. Якщо ти користуєшся там технічним паспортом, воно бере з МРЕО, підтягує, тобто сервісною службою. Тобто воно користується тою базою даних, на що був запит. Тобто, якщо я звернувся по такій-то довідці, воно мені бере її з того реєстру, до якого я звернувся. Сама Дія не містить бази даних і не містить персональних даних людини. Тобто, це, фактично можна сказати, це унікальний продукт. Також у застосунку «Дія» з'явилась нова послуга – сповіщення про зміну та перевірку кредитної історії. Функція працює за замовчуванням, оновлювати додаток не потрібно. Маємо зараз важку ситуацію з Російською Федерацією. Є дуже багато хакерських атак, які атакують всі наші сайти, і міністерські, і Держспецзв'язку, і кібербезпеки нашої. Але я можу сказати, що досить вдало ці атаки відбиваються. Досить непогано з цим справляється і міністерство, і Держспецзв'язок, і кібербезпека нашої України. І буквально 3 дні назад була дуже велика атака на наші сайти. 4 сайти були атаковані, але, як заявив віце-прем'єр-міністр Федоров, вони всі добре справилися з цією загрозою. Україна стала однією з перших держав, не членів ЄС, яка змогла отримати взаємне визнання цифрових сертифікатів. Цифровізація стрімко набирає популярності і покликана зробити життя людей простішим.